Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Рівненщина туристична. Зокрема, керівництво краю перейшло від слів до діла. Так, в області вже розпочали реалізовувати заходи, які повинні привабити до нашого краю туристів. Першою ластівкою на цьому шляху стало місто Острог. Зокрема, там вже відкрили перший в області центр туристичної інформації. Подробиці далі. Туризму на Рівненщині таки бути. Першопрохідцями у привабленні до нашого краю людей, які цікавляться старовиною, унікальністю та сакральністю, стали острощани. Зокрема, саме у своєму місті вони відкрили перший в області центр туристичної інформації. Тут спеціалісти не лише нададуть інформацію про все, що можна побачити у Острозі, а й влаштують для туристів незвичайні квести та цікаві екскурсії. Тут ми будемо проводити школу екскурсовода для того, щоб готувати ще людей, які допомагатимуть нам в розвитку туризму. А також ми працюватимемо з дітьми. У нас буде така невеличка дитяча туристична школа. Будемо готувати тут різні акції туристичні. Замок князів Острозьких, музей книги та нумізматики, Межирицький монастир – це лише маленька частинка всього того, чим сьогодні славиться Острог. Та це далеко не всі цікаві об'єкти у місті, які варто побачити, зазначає історик Микола Бендюк. Тому, аби знайомство із незвіданою стороною Острога стало доступнішим, на всіх визначних об'єктах міста розмістять ось такі спеціальні туристичні інформаційні таблички. Ну, немає він грошей, не може він попасти в музей, заплатити навіть за той вхід. Але він може прийти, почитати там, взяти свого мобільного телефона і считати інформацію, скажімо, що за пам'ятка архітектури. А ще цікавіше, коли ми продумали там цілий квест, який приводами. У нас приводів є, ну, я так підраховували, приблизно десь біля 20, кожен об'єкт має якийсь привид. Легенди є, і тобто це все можна буде почитати або в телефону, сканувавши його, або, власне, із інформації, яка є на будинках. Разом з тим у Острозі запрацював і туристичний сайт. Зокрема, там користувачі зможуть знайти інформацію про місто, різноманітні акції та події, карту доїзду до туристичних місць, розклад можливих автобусів, а також заклади відпочинку та харчування. Про місто історична довідка, відео, центр туристичної інформації, туристичні агенції, які працюють на в'їзний туризм. А далі те, що варто можна побачити на місці, наша архітектура, сакральна архітектура, відповідно храми, церкви, музеї, про проведення всіх можливих екскурсій, як можна замовити, які варіанти цих екскурсій є на місці, тут можна прочитати. Голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Муліренко розповідає, Острог став першою ластівкою на шляху розвитку нашої області як туристичної. Тому подібні центри туристичної інформації незабаром з'являться і в інших містах. Впевнений, що призведе до такої позитивної конкуренції між туристичними містами. Впевнений в тому, що найближчим часом ми так само відкриємо ще декілька таких інформаційних туристичних центрів в інших містах. Ну, це в першу чергу і Рівне, і Дубна, і Користь має таке бажання, і Сарна, і навіть Володимирець, і Клевень також. Разом з тим Олексій Муляренко пообіцяв, що у рамках розвитку Рівненщини туристичної в цьому році візьмуться також за ремонт та прокладання доріг до всіх туристично привабливих куточків області. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. На провідну неділю до кладовища маршрутками, адже 23 квітня у Рівному тимчасово зупинять рух до обуса, який курсує за тролейбусним маршрутом номер 11. Це пов'язано з традиційним в цей день масовим скупченням приватного транспорту по вулиці Енергетиків та в межах зупинки кладовища Нове, що унеможливлює рух до обуса. Проте вже в понеділок, 24 квітня, до обус знову повернеться на свій маршрут. Загалом в неділю 160 автобусів з усіх напрямків міста будуть курсувати до кладовища Нове. Всі вони будуть мати тимчасовий дозвіл зеленого кольору, розміщений на лобовому склі та боковий трафарет з написом «Кладовище». Нечистоти, вимирання риби і просто жахливий вигляд. Так зараз рівняни описують стан річки Устя. Виною багатьом бідам є несанкціоновані викиди, як кажуть представники екоклубу. Та чи зуміє врятувати Устю влада? Про це дивіться далі у сюжеті. Головна водна артерія міста могла бути нашою гордістю. Натомість рівняни сахаються від Усті. Дуже погане враження, дуже погане. Одразу видно, що річка забруднена. Не влаштовую, хотілося, щоб було краще, навіть колеса валяються. Мені здається, це не є нормальним. Скільки я її бачу, цю Устю,
Не буду виражатися, як її називають в Рівному, але її давно пора почистити, тому що в центрі міста такий жах – це не є щось добре. Брудна вода, неприємний запах і риба, що задихається. Більшість бід у річці Устя саме через нечистоти, переконують природозахисники. Доки знімаємо матеріал, помічаємо одразу кілька труб в одному місці. Викиди течуть безперешкодно прямо в річку. Занепокоєні станом водойми представники ГО «Екоклуб». Викиди нечистот призводять не просто до забруднення, а вимирання усього живого у воді. Вона дуже забруднена, масово спостерігається несанкціоновані скиди стічних вод. Навіть от в цьому місці взимку вода практично не замерзає. І таких місць, на жаль, дуже багато. Я не уявляю, як можна давати під забудову ділянки, не обладнані каналізацією. Тобто люди зрозуміли, що вони можуть там наймати якихось спеціальні послуги, щоб вивозити стічні води, але, на жаль, в нас цього ніхто не робить, і так або інакше стічні води потрапляють в цю нещасну Устю. Інша проблема – використання заплави річки. Ця зона мала би бути рекреаційною згідно Водного кодексу, та у місті з ним не рахуються, кажуть активісти. У нас вона масово забудовується, використовується для сільськогосподарських потреб, що в свою чергу поглиблює цю проблему, оскільки при сільському господарстві вноситься досить багато різних хімічних речовин, які рано чи пізно потрапляють в річку, і це одна з причин якраз задухи риби. Міська влада погоджується з одним – ситуація з каналізаційними системами у місті критична. Точніше, є райони, які цим дуже зловживають. Ми 10 років потрапляємо зелені кошти на каналізування зараз по села, то у нас нижче опару і так далі, забудовується все без нічого, без каналізації, без будь-якої інфраструктури. Подивіться, що в сторону опару набудовано, подивіться далі навколо міста, це все забудовано без нічого, ніяк інфраструктури немає, і це все піде в грунтові води. І це все піде в грунтові води, якщо не в грунтові води, то піде в річечки, які рано чи пізно притечуть до великої річки. Ситуація критична, тому я ще вкотре кажу, що дуже важливо об'єднати територіальні громади навколо міста і розробити один комплексний генеральний план, щоб ми казали, де що будувати. Туди забудовника викачувати. Якщо будуєте мікрорайон, будь ласка, на сьогодні станції очистіть споруди і забудовуємо комплексно. Бо коли схаменемося, буде пізно. Проєкт по очистці Усті у Рівнераді розробили давно. Його реалізовувати планують поступово, але техніку для очистки вже підшукали. Досягнена домовленість по земснаряду, Олексій Віталійович їздив, вже дивився земснаряд. Якщо все буде добре, то придбаємо земснаряд, років на 20 поставимо, будемо потихеньку чистити воду, щоб він стабільно працював, як колись в 90-х роках. Старий земснаряд робить Херсонський завод, слава Богу, він ще живий, здоровий і готовий нам поставити. Ми би їздили в Київ, дивилися, земснаряд купили, Київ зараз купив такий самий місяць тому назад, вони там поставили в себе на Дніпрі, також будуть чистити. Та природозахисники наголошують, впорядковувати треба і систему каналізації. Якщо стічні води й далі будуть зливатися в Устю, то екологічного лиха не уникнути. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. Про життя міста та області через персоналії. Вже завтра відомий рівненський фотохудожник Олександр Харват у краєзнавчому музеї представить свою виставку під назвою «Фотополювання на можновладців». В експозиції представлені півсотні сюжетів з різних подій міста та Рівненщини. Тут можна буде побачити світлини заступниці міського голови Галини Кульчинської, президента Петра Порошенка, голови ОДА Олексія Муляренка, очільника Рівного Володимира Хомка, секретаря Рівнеради Сергія Павлійчука, ректора Острозької академії Ігоря Пасічника та ще чимало інших унікальних та по-своєму цікавих особистостей, які так чи інакше вже лишили свій слід в історії. Більше про виставку та ідею, яку автор хотів донести, створюючи фотопідбірку можновладців, ми обов'язково розповімо в наступних випусках новин. Про зміни та нововведення у законодавстві в черговий раз говорили в стінах МИГУ. Зокрема, на цей раз студенти та викладацький склад юридичного факультету мали можливість поспілкуватись із заступником голови Рівненського апеляційного господарського суду. Як це відбувалось, бачили наші журналісти. Теорія без практики мертва, а практика без теорії сліпа. Саме тому у МИГУ намагаються поєднувати вище згадані речі. Студенти юридичного факультету та викладацький склад мають можливість постійно спілкуватись із провідними спеціалістами.
спеціалістами у галузі юриспруденції. Таке спілкування, а безпосередня комунікація, вона сприяє тому, що студент себе впевненіше почуває, коли потім приходить на практику і взагалі в подальшій роботі. Ну а зрештою сьогодні ми поговоримо про перспективи господарського судочинства, про особливості безпосередньої організації роботи господарського апеляційного суду, яким чином розподіляються справи, як відповідно організовується робота. З іншого боку, сьогодні є дуже цікавим і актуальним питання нові вимоги до кандидатів на посаду судді. Про зміни та нововведення у законодавстві студентам та викладацькому складі розповів Олег Тимошенко, заступник голови Рівненського апеляційно-господарського суду. Зокрема, свою увагу фахівець зосередив на інформації щодо конкурсу на посаду суддів. В липні минулого року був прийнятий новий закон про судоустрій і статус суддів, який надає певні нові преференції особам, які можуть попасти на посаду суддів, навіть не будучи суддею. Надається право зараз особам, які мають стаж від 5, починається від 5 років трудового, юридичний стаж, і до 10 років для того, щоб займати посади в певних судах юрисдикцій. Кожна особа, яка забажає прийняти участь в конкурсі на посаду судді, повинна мати вищу юридичну освіту, рівня зараз магістр іде, і стаж роботи в галузі права. Наразі шлях до посади судді у студентів ще довгий, адже вони мають відповідати всім критеріям відбору. Проте для викладачів, які паралельно займаються практичною діяльністю галузі права, мають досвід та досягли 30-річного віку, це шанс отримати високу посаду та неабиякий досвід. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Рівне увійшло в п'ятірку найбільш україномовних міст нашої держави. Цю інформацію оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук депутат Рівнеради Назарій Поліщук. Та соціологічна група «Рейтинг» провела опитування у 22 обласних центрах держави, а також містах Маріуполь та Сєвєродонецьк. Тож, найбільше розмовляють українською – Тернополі 97%, Івано-Франківську 95%, Луцьку 92%, Львові 89% та Рівному 88%. А ось лідерами серед російськомовних міст стали Маріуполь 90%, Одеса 84%, Сєвєродонецьк та Харків по 78%. Разом з тим, у Сумах, Кропивницькому та Києві найбільша частина населення, яка в рівній мірі розмовляє українською та російською. Зіграти в шахи просто неба. Це можна зробити у славетному місті Острог, що на Рівненщині. Тамтешні мешканці таку цікавинку сприйняли із ентузіазмом, тому що дня за столами на свіжому повітрі можна побачити чимало любителів цього виду спорту. Або ж відпочинку. Подробиці далі. Професіонали, любителі та навіть аматори. Спробувати свої сили у такому виді спорту, як шахи, може будь-хто із мешканців Острога чи гостей міста. Окрім того, шахові партії проходитимуть не в приміщеннях, а просто неба. Таким чином, ініціатор даного проекту Григорій Аршино вирішив повернути місту Острог колишню славу шахової столиці всієї Рівненщини. Раз в рік, 1 числа грудня, де Острог ставав шаховою столицею області, і це був останній етап Кубку Рівненської області з шахів. Федерація шахів підтримувала той проект, але решта часу у Острозі шахів не було. Була ідея повернути шахи на вулицю міста для того, щоб народ міг собі дозволити зібратись за шаховою дошкою, молодь втягнути в цей процес і поспілкуватись. Зіграти кілька партій на свіжому повітрі сюди частенько приходить і 16-річний школяр Тарас. Розповідає, любов до шахового спорту йому привив його дідусь. Тому молодик неодноразово ставав переможцем різноманітних змагань. Треба розвиватися у всіх сферах, не тільки футбол, там якийсь волейбол, а такі настільні ігри, інтелектуальні, де розвивають логіку, стратегію. Навіть та сама математика, тому що придумувати кожні ходи наперед не для звичайних людей. Григорій Аршинов розповідає, шаховий клуб «Просто небо» – це діти ще багатьох місцевих меценатів, які хочуть розвивати у Острозі цікаві ідеї. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті sfera.tv.com.ua. Гарного вам настрою, бережіть себе і близьких. Побачимось.